Привіт, друзі! Мене звати Світлана і вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні п'ятниця і це мій звіт по спільному проєкті «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Це наші осінні старти, незважаючи на те, що зараз лише серпень, ми починаємо з нашими рукодільницями з України в'язати роботи собі на осінь. А на минулому тижні я вже публікувала відео, посилання я вам десь тут залишу, а також в описі під цим відео. І на цьому тижні я розпочала новий виріб. Це теж плечовий виріб, плечовий проєкт. Побачимо, що з цього вийшло. В цих стартах приймають участь наші українські рукодільниці. Їх дуже багато і всі роботи, всі звіти ви зможете побачити за посиланням. Посилання я залишаю у назві, а також залишаю в описі. Переходьте, дивіться, знайомтесь з нашими українськими рукодільницями. Тепер я буду вставляти вам уривочки і показувати, що ж я в'язала на цьому тижні. Друзі, сьогодні понеділок, новий тиждень. Це означає, що в мене має бути сьогодні новий старт. Ось я його вже розпочала, зразочок відв'язала трішки раніше, а сьогодні вже розпочала, зробила перші розрахунки. І зараз покажу вам, розкажу вам, що це буде. Це планується бомбер для Віки. Якщо в мене вистачить пряжі, то планую ще тут зробити ще й капюшон. Пряжа у мене ось така, дуже давно купувала цю бобінку. Дивіться, в мене 380 грамів, ну тут грамів 10 відв'язала зразочок. Майже 800 метрів виходить, десь у мене є, і має вистачити. Мехірова травка, теді. Бачила, що в магазині ще є ця пряжа. Докуповувати я не планую, але якщо комусь сподобається, то можна її ще знайти. І бачила в іншому магазині, ще в інших кольорах. Ось така цікава ниточка. У мене вже відв'язаний тут росточок, в'яжу я зараз на спицях 3, пробувала зразочок в'язати на четвірці, було дуже рихленько, а тут виходить достатньо м'яке полотно і при цьому не просвічується. Це планується такий бомбер, наче куртка. Мої розрахунки. Буде вільненька така, тому що це як верхній одяг планується носити. Зробила всі розрахуночки, вже ось тут почала собі щось креслити. Потім зроблю відеоопис з текстовим описом. Якщо все вийде, планую, по крайній мірі, зробити ще такий відеоогляд і опис, як його в'язати. Тримаємо кулачки. Пальчики, щоб в мене все вийшло. І до наступного включення. Це у мене взагалі вперше. Як це я так змогла? Воно в'яжеться не по кругу, це кардиган. Але прийдеться розпускати цей ряд. Дуже погано розпускається, бо тут не видно зовсім петель. Зараз буду дивитися. Друзі, сьогодні вже середа, і ось що у мене є. Ось так, тільки відділила рукавчики, тут прив'язано трошечки більше, загубила петлі. Дуже важко їх збирати, тут треба бути обережною. Тут в мене є трішечки більше, ніж 20 см, тобто я відв'язала весь регланчик. Такий дуже гарно, кругла горловинка. Мені сподобався мій цей розрахунок, сама собі вигадувала. Це вже, здається, друга чи третя річ, саме по такому розрахунку я в'яжу. В'яжеться важкувато, бо якщо петельку загубив, вже все, не піймаєш. І плюс тут тоненькі спиці, тут спиці номер 3. Тобто в'яжеться потихеньку. Не знаю, скільки встигну я до п'ятниці дов'язати. В п'ятницю вже буду звітувати. Це те, чого я боялась більш за все. Впустила петлі і не змогла їх зібрати. Десь давно пропустила одну петельку. І підняти її неможливо. Зібрати петлі тут теж неможливо. Їх не видно, вони тікають, тому розпускаю все. У мене була зв'язана кокетка і ще десь ось тільки тіло вниз. Все в розпуск і починаю спочатку
ударними просто темпами. Розпочинаю дубль 2. Ви вже побачили, яка халепа трапилась зі мною і з моїм проєктом, з моєю ковтенкою, але нічого, то все досвід. Я вже, як бачите, вив'язала все, що розпустила, тобто я зараз дов'язала вже до того моменту, як я розпускала. І тепер для того, щоб вам показувати, я перезнімаю на ланцюжок зі стоперами, для того, щоб вже точно нікуди нічого не втекло. Вставлю вам відео, фото вставлю, як воно сидить зараз на Вікторії, на моїй дочці. Ось така ковтинка, навіть я сюди в неї влізу, тут така доволі гарна свобода. Я таке люблю. Так що ось так, буду його просувати далі. Для себе зробила висновок, що не можна в'язати уривочками, не можна в'язати тоді, коли є шанс, що тебе відволічуть. Бо я тільки залишаю спиці, вони зразу, петельки з них тікають, і тоді підняти їх неможливо. Просто воно тут плутається, петель не видно. Це таке суцільне полотно, бачите, наче шубка, і навіть нічого не просвічується. Ось так. Дуже подобається. Дуже подобається. Тому буду просувати потихеньку цей виріб і буду в'язати його вечорами, коли мене ніхто не чіпає. Щоб не загубити мій канал, підписуйтесь, ставте лайк, а також коментуйте це відео. І я, мабуть, казала вже в уривках, що планую зробити опис на цю ковтинку. Також напишіть, чи буде вам актуально. Чи хочете ви зв'язати теж таку шубку, такий бомбер, дуже-дуже теплий. Всім гарного дня і мирного нам неба!